13:30. У студії працює ведуча Ірина Аріон. Вітаю вас. Батьки учнів Требухівської загальноосвітньої школи, що в Летичівському районі, вимагають звільнити з посади директорку цього навчального закладу. За словами батька шестикласниці Богдана Коско, 31 серпня зі школи звільнилися четверо вчителів. Нині там немає кому викладати математику, фізику, історію, українську та англійську мови. Про це Богдан Коско розповів нам під час батьківських зборів, які влаштували у Требухівській школі. Свою вимогу висказати нам потрібно замінити керівника, тобто директора школи. На то є факти, що не справляється з своїми обов'язками. Тобто нема в їхньому колективі такої ладної роботи, щоб вони так дружно працювали. Вчителі покидають цю школу тільки за одної проблеми, що що не можуть знайти общий язик з директором. Поспілкуватися з директоркою школи Тетяною Попадюк нам не вдалося. Вона перебуває на лікарняному. За словами начальника відділу освіти Меджибіської селищної ради Ніни Остапової, після того, коли Тетяна Попадюк вийде на роботу, буде створена спеціальна комісія. Вона й вивчатиме ситуацію, що склалася у навчальному закладі. Який висновок зробили? Буде створена комісія, яка вивчить дане питання, яка запрацює з того часу, коли директор вийде на роботу після лікарняного. У склад цієї комісії війдуть представники батьківської громадськості, працівники відділу освіти, звісно, працівники селищної ради, це юристи. І будемо подавати клопотання до департаменту освіти Хмельницької обласної державної адміністрації, щоб за згодою нам надали можливість, щоб пішла спеціаліст департаменту освіти. Більше про це розповість мій колега Михайло Жила у наступних випусках новин. Гуманітарну допомогу з Німеччини отримали сьогодні Хмельницька міська лікарня та міський територіальний центр соціального обслуговування. Це 33 медичних ліжка, меблі, 8 інвалідних візків, 42 пари милиць, медичне обладнання та 68 комп'ютерів. Допомогу вартістю 800 тисяч гривень привіз у Хмельницький благодійний фонд Міжнародна асоціація підтримки України. Ми отримали від Німеччини пропозицію по цьому вантажу приблизно в кінці травня місяця. Тобто я особисто їздив в Німеччину із групою наших волонтерів. Ми відбирали обладнання, ми його збирали на склад в місті Бамберг. І на початку червня він прибув до міста Хмельницький. І по сьогодні тривав процес визнання на Мінсоцполітики та процес розмитнення гуманітарного вантажу. На весь вантаж ми отримали санітарно-гігієнічний висновок від Держспоживслужби. Власне, це нас отримання його зайняло в нас майже місяць. Хоча по закону вони нам зобов'язані були видати його до восьми робочих днів. Хмельницький міськрайонний суд розгляне клопотання про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою екс-директору міського департаменту освіти і науки Роману Миколаєву. Про це повідомила прес-секретар суду Алла Плінська. Засідання відбудеться завтра о 14:30. Романа Миколаєва підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Аварія, нагадаю, сталася у ніч з 29 на 30 травня цього року поблизу Хмельницького. Колишній директор департаменту освіти на службовому авто в'їхав у лісовоз. Загинули двоє людей, четверо травмувалися. Експертиза показала, що Роман Миколаєв був за кермом у нетверезому стані. 1 червня Хмельницький міськрайонний суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді 2 місяців тримання під вартою без права внесення застави. 20 липня термін тривання під вартою суд продовжив ще на 2 місяці. 26 липня Роман Миколаєв програв апеляційну скаргу, де оскаржував рішення від 20 липня. Підозрюваному екс-посадовцю висунули звинувачення за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. В області організують вакцинацію диких тварин, зокрема лисиць, від сказу. З 14 до 25 вересня на території Хмельниччини з літаків розкидатимуть приманки зі спеціальними капсулами. Про це нам повідомив перший заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби в області Олександр Садов'юк. Приманки, які містять препарат від сказу, розкидатимуть над лісами та полями, де не проводяться сільгоспроботи. Жителям області, які натрапляють на таку приманку, каже Олександр Садов'юк, не слід її чіпати чи руйнувати.
Ярмарок сільськогосподарської продукції та техніки відбудеться у Хмельницькому. Він запланований на суботу, 15 вересня. Початок о 10 годині. За словами директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Олега Умелянюка, ярмарок влаштують на території недіючого торгового центру «Поділля». Свою продукцію покажуть сільгоспвиробники області, а техніку, за якою працюють, продемонструють близько 40 агропідприємств. Буде проходити виставка «Агроподілля-2018», представлятися буде велика кількість сільськогосподарської техніки, обладнання, автомашин, сервісне обслуговування. Також буде представлено насіння, засоби захисту, добрива. Також буде представлено дрібне тваринництво, харчова промисловість. Буде брати участь вся область, буде брати участь не тільки вся область, буде і представники з Білорусі, будуть в нас іноземні делегації, наскільки я знаю, вже на сьогодні, з Хорватії і з Польщі. Хочемо показати, що Хмельниччина, так як Хмельниччина аграрна, ми маємо що показати, маємо чим пишатися. Хай люди їдуть, дивляться. Ми до когось їдемо, хтось до нас їде. Чогось навчаємось. 10 осель на Хмельниччині прикрасять самчиківським розписом. До кінця листопада артсело у Самчиках Старокостянтинівського району створять 10 волонтерів-художників. Їх самчиківському розпису навчать 4 майстрів, які єдині в Україні ним володіють. Це Олександр Пажимський, Віктор Раковський, Сергій Касьянов і Михайло Йозвук. Кошти на реалізацію проєкту «Нове життя самчиківського розпису» – понад 466 тисяч гривень – виділяє Український культурний фонд, розповів директор Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв Андрій Клименко. За його словами, залучатимуть волонтерів з усієї України партнери проєкту «Київська мистецька ініціатива UAMACE». Наступного тижня робоча група обиратиме оселі для розпису в Самчиках. Це унікальний розпис, він на межі зникнення. Саме тому ми розробили ідею відтворення, скажімо так, в селі Самчики арт-села, де будуть розписані цим розписом, елементами цього розпису 10 хатин. Ми робимо, по-перше, гарну справу. Ми зробимо її професійно, і я впевнений, що цей проєкт, по-перше, саме головне, приверне увагу туристів не тільки з нашої країни. І, по-друге, все ж таки не дасть самчиківському розпису зникнути, бо про нього мають говорити. До кінця року обласний науково-методичний центр планує видати також навчальні посібники, календарі, плакати і листівки з ілюстраціями самчиківського розпису. А ми на цьому завершимо випуск. Більше розповімо о 17-й годині.